Глінтвейн, смаколики, польова кухня та щедрування. У Кропивницькому на площі Героїв Майдану провели благодійний смакфест «Щедрик». Невеличкий ярмарок, щоб підтримати наших волонтерів, наші збройні сили, які постійно захищають і створюють нам можливість відсвяткувати ці свята в родинному колі, в теплі, в затишку і підтримати місцевих виробників, а також насолодитися нашими традиціями. Справжній український козацький куліш був. Хто робив, розкажіть? Ми робили. Я робила, ми робили. Пані Лілія показує куліш, зварений прямо на площі, на дровах. Жінка охоче ділиться головним інгредієнтом страви. Головний інгредієнт – це люта ненависть до ворога, яка сюди вкладена, і це робить ще смачніше. Смаколики на смакфесті охоче купують відвідувачі, розповідають продавці. Все беруть, все розібрали. Бачите, ми тільки годину торгуємо, вже все розібрали абсолютно. Тож нема вже чим торгувати. І курочка, де побачите, смачненька, і м'яско, і все смачненьке. У фестивалі беруть участь 16 місцевих виробників та волонтери. Ціни на товари цьогоріч виросли, але люди на це не бідкаються. Купують, аби допомогти Збройним силам України. Нормальні ціни. Ну, ще добре, що тут частина прибутку йде на допомогу ЗСУ. Тож трохи приємніше витрачати гроші, знаючи, що вони підуть на добру справу. Поряд з крафтовиками працюють і волонтери. Мати пораненого бійця Ірина разом із колегами прийшла, щоб зібрати кошти на реабілітацію військових. Мій синок був місяць, воював на Бахмуті, зараз уже на ротації, оздоравлюється. А і мені хочеться допомогти всім синам. Організатори планують вторгувати більше 70 тисяч гривень. 20% з цієї суми направлять на потреби Збройних сил України. Олексій Маркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.